Вітайте, гурт «Сестра» Аліна та Інесо. Добрий ранок! Дівчата, я просто захват, якщо чесно, тому що сидиш тут, і все діти було дуже складно. Я думаю, ви це бачили. І знаєте, ось цікавий момент того, що досить сучасно, досить незвично і якось по-європейськи. Як ми знаємо, що ви взагалі, тобто, дуже популярні за кордонами, за Україною, а тепер вже вриваєтеся в шоу-бізнес український. І от як воно, складно чи ні? Всім доброго ранку, ми сестра М'язик і раді сьогодні бути разом з вами. Ми починали давно, знаєте, і нарешті ми прийшли до того моменту створення своєї музики, написання своєї музики. Ось, ми зараз активно розвиваємось в цьому. Активно пишемо музику, стараємось. І чому Empire, чому англомовний трек? Тому так, що ми вирішили все-таки почати з-за кордону. Ага. Але потім у нас прийшла така ідея, що треба спробувати також в Україні. Тому не відпускає нас Україна, розумієте, ми до неї повертаємось і настільки її любимо, що без неї не можемо. А ось дивіться, цікаве поєднання, те, що от у вас Empire, сучасна музика, плюс ви колектив «Сестра», у мене виникає одразу декілька запитань. По-перше, я розумію, що, можливо, дуже часто ставили це запитання, проте наші глядачі з вами ще тільки знайомляться, чому саме «Сестра»? Тому що це моя сестра. Це моя сестра. Двоюрідна. Двоюрідні. Дійсно так сталося, так? Дійсно так сталося, як бажалося. Розумієте, це доля. Так. Було. І все-таки в якийсь момент ви зрозуміли, що одна буде співати, одна буде грати, і не виникало протиріч, хто чим буде займатися? Ніколи не виникало. Кожен займався з дитинства тим, чим мав займатися. Просто ми поєднали це все в один проєкт. А ось дивіться, все ж таки, якщо ми зараз послухаємо сучасну музику, ми там не будемо називати сучасних виконавців без піару, проте це реп, це там якийсь просто набір інколи навіть слів незрозумілих по контексту. У вас використання саксофону. Це досить такий джазовий інструмент, взагалі публіка як сприймає? Дуже круто. Я вам скажу, що в Україні і в всьому світі, можливо, є такі проекти, але якщо ми про них не знаємо, то, значить, нема. В Україні це єдиний проект з живим інструментом, ну, в плані там авторської музики, так. Тому я вважаю, що це унікально, і Аліночка просто так грає, що... Ні, це ти так співаєш. Просто всі хлопці, розумієте, вони втрачають розум, дар речі, розумієте, і я теж інколи. Це ти про мене? Так, це все Аліночка про те. А у вас не буває, знаєте, такого, що хлопці втрачають дар мови через саксофон чи через вокал? Такого не буває питання? Це подвійний удар для них. Це подвійний удар. Коли береться мікрофон, коли береться саксофон, то там вже... Так, хлопці, я сподіваюся, там біля екранів зараз тримаєтеся, тому що якби тут зараз сидів Олесь, я думаю, йому було б складно саме вести розмову. Проте я все ж таки намагатимусь влізти в ваше тріо трішечки, так що клас, нас тріо зараз. До речі, я дуже можу просто говорити, тріо. Знаєте, я Супер. Можу просто говорити, а ви будете співати. Дивіться, цікавий момент того, що це ваша друга прем'єра, здається, так, якщо не помиляюся? Так. Так, у нас недавно ми випустили наш другий трек, називається дуже цікаво 2S. Давайте, скажи назву. Дуже цікава ранкова назва. Ну. Сексі-саксофон. Mm. Ми поєднали трошечки саксофону, додали в трек словами, щоб зрозуміло було, і плюс дроб восточними мотивами, такими східними мотивами. А чому саме східні мотиви? Це щось вам відгукується, чи це просто пошук? От ми відразу захотіли вставляти в кожен трек східні мотиви. Це як наша фішка така буде. Тобто в кожному треку буде саксофон східними мотивами. А якою мовою? От ми прочули англійською мовою, що були виконання. Ви все ж таки вриваєтеся в український шоу-бізнес. Чи плануєте випускати українською мовою? Ну, звісно, плануємо. Ну, як же, ну, все постепенно в цій житті. Москва не зразу строїлась теж, розумієте? А от цікавий момент. Ви сказали, що пишете композиції самі і текст пісень. Тобто ви вдвох цим займаєтеся. Немає, наприклад, того, хто от вам, так, дівчатка, ось є текст,
текст, ось ці які нотки, давайте спробуємо. Чи по-різному. Є саунд-продюсери, автори, з якими ми там зв'язуємось, вони показують, які в них є аранжування, тобто от ми слухаємо, придумуємо музику, мелодію, і це все якось... І самі пишемо, да, і коли самі... натхнення є. Ось, да, нас... Слухайте, але теж цікаво все ж таки на створення однієї такої композиції. Тобто у вас це виходить, знаєте, не окрема музика від кліпу і, наприклад, якогось, від якогось стану. Це все якось поєднується, що дійсно ти себе відчуваєш в якомусь іншому просторі. На створення саме от такої цілісної картинки скільки у вас іде часу? Добре, що ви не запитали, скільки йде на це грошей. Бо ми вже втомилися відповідати, скільки йде на це. Ну, це приблизно десь, дивлячись, які рамки. Якщо є час, то це десь скільки? Ну, до місяця, напевне, ми створюємо. Якщо треба дуже швидко, то і буває таке, що пару днів і треба, щоб все було готово. Так, а ще, знаєте, зараз, щоб все ж таки вриватися в шоу-бізнес, всі це роблять через TikTok. Чи не думали ви, якби створити якусь музичну композицію, під яку там, знаєте, всі будуть повторювати один рух і таким чином? Ой, та думали. Це все теж в процесі. Я ж кажу, все не відразу відбудувалося. Да, ми вже, в нас вже є танець, вже є ідея. Навіть так. Тому скоро ми запустимо челендж. А можемо невеличкий спойлер показати хоча б два перших руки, що це буде, щоб наші глядачі зараз ексклюзивно вірвали цю можливість і легше було потім повторювати. Буде Рафєєвий. Останній танець дуже складний, я вам чесно кажу. Ви не повторювали? Я повторювала, але це було складно. Треба сексі-саксофон, розумієте? Сексі-саксофон. Там пісня, і там тоді буде. Да. Так, це добре. Все побачите в наших соцсетях, так послідкуйте за інстаграмами, в нас там дуже цікаво. Ми завжди показуємо все, що у нас відбувається, тому що ми завжди разом. Ми постійно разом. Завжди разом? Майже. І майже. На репетиціях, і після репетицій, а на побаченнях що? Ні, на побаченнях, слава Богу, ми окремо. Ага. У кожного різні смаки. Не усюди разом, і це вже добре. А ось дивіться, про, якщо ми кажемо про TikTok, це охоплення нової платформи, а чи думали ви про колаборацію з кимось із виконавців? Чи є такі думки? Є в планах таке, так. А хто, наприклад, із сучасних виконавців вам, так знаєте, одразу припадає до уваги? Ой, ну Аліночки один виконавець, а мені інший виконавець. Так, а сестри будуть... Я б хотіла з криптонітом. Ну, я б теж хотіла з криптонітом. І там саксофончик, знаєш, як красиво буде. О, Боже мій, ой, дівчата, слухайте, що у вас там такі відео, це, знаєте, зі скриптонітом, то ви знаєте, де ця ідея народилася. На каналі «Правда тут», і ми потім чекатимемо тут прем'єру вашу. Клас, ну все. А чи можемо ми трішечки детальніше поговорити саме про створення вашого кліпу? Тому що, по суті, знаєте, дуже часто використовують яскраву перебивку кадрів, дуже багато спецефектів. У вас це якось так лаконічно, ось як музика. Музика лунає, ваша пластика. Як з'явилася ідея? Чи ви самі до цього прийшли, чи хтось вас надихнув на це? Ми і самі, і ми спілкувалися з командою знімальною, яка нам допомагала це якби все зробити. Ми прийшли ідеєю, тому ми хотіли взагалі, щоб це був Єгипет, наприклад, да? Єгипет, щоб це було красиво, щоб ми в таких якихось закритих нарядах були. Але так як в нас немає продюсера, і ми фінансуємо себе самі своїми силами, то ми вирішили трошечки скромніше, якби і зняли в Києві. Але знімав Алекс Бондар. Він знімав останні кліпи Мішель Андраде, Наді Дорофєєвої. Непогано. Так. Ось просто цікаво, що ви, знаєте, кажете, ми хотіли одне, зробили інше, бо самі себе продюсуємо. Так. А чи складний це процес для двох дівчат, які займаються і написанням створення композиції, так, і ще і просуванням себе? Я вам скажу, що в житті от, все-таки легше, коли є ще одна людина. Угу. От я без Аліниної підтримки, а вона без моєї. Так. Це було б дуже важко самому все пробиватися, все робити, все знімати, все придумувати, тому що на тобі і організаційні моменти, і музичні моменти, і постійно голова має працювати 24/7, тому самому це дуже складно. Так, а з Аліночками? Да. Нас. Let's go! Команда! Щоб це була сила. А от ви сказали, що все ж таки складно це самим робити, а з якими складнощами на першому етапі ви зіштовхнулися? От ви підкорили, скажімо так, зарубіжжя, а от в Україні які складнощі виникнули? Молоді артисти, дуже ніхто не знає, що буде далі, тому не всі хочуть брати. Не всі до кінця, не всі до кінця вірять в те, що цей проект буде
стабільним, будуть писати стабільні пісні, випускати стабільні кліпи, тому з цим складно. Але ми їм пояснюємо дуже коректно, що ребята, ми тут надовго, поэтому I'm so sorry. А бували такі моменти, коли ти відчувала, що, ну, мабуть, не виходить? Ну, тобто, як ви переборюєте оцей стан? Бо він мені ми тільки починаємо, ми тільки починаємо, тому ми віримо, ми так віримо, ми з такими запаленими очима це все дивимось і так хочемо показати свою творчість, що поки ми навіть такі думки не допускаємо. Розумієте, да, наш проєкт, взагалі, він всі там на російській мові, деякі наступні пісні, вони всі про життя. Життєві ситуації, і ми в кожній пісні говоримо про те, що щоб не сталося, там, розставання, потері, да, це все больно, ну, нічого страшного, ми йдемо завжди далі разом з сестрою. Так, дівчата, знаєте, ми, по-перше, захоплено вже дивилися цей ваш кліп, дивилися все ж таки те, що ви дійсно вриваєтеся, і ви відокремлюєтеся від усіх інших сучасних виконавців. І коли нам чекати наступної прем'єри, і чи можливо, наприклад, щоб ми її презентували в нашій ранковій студії? Ну, звісно, можливо, ми прийдемо до вас обов'язково. Вже зовсім скоро, вже пару неділь, і ми будемо презентувати наш новий кліп. Ага. Зараз вже ось плануються зйомки, в нас буде в кліпі медійна особа, дуже цікаво. Звичайно, чоловік. А, ну правильно. Так, почекайте, чоловік до 30, всі за 30. Оце ми вже вам не скажемо. Все побачимо. Ну, добре, зберігаємо таємниці. Ви знаєте, я вам вкотре дякую, що ви доєдналися до нашого ось такого ранкового ефіру. З вами було весело, подівочно, поговорили. Друзі, дякуємо, що переглянули це відео. Не забувайте ставити лайк та коментар для того, щоб більше людей змогли це побачити. Ми стараємося для вас і сподіваємося, що весь матеріал, який ви переглядаєте, для вас корисний. Тому чекаємо на вас в ефірі щоранку з понеділка по п'ятницю з 8 до 11.